Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І до новин. Замість 4 гривень – 6. Інформація про начебто зростання вартості проїзду у маршрутках в Миколаєві останнього тижня ширилась інтернетом. Проте сьогодні підняття ціни не відбулось. Цього питання у порядку денному на засіданні виконкому навіть не було. Зо два десятки активістів, які прийшли до зали послухати про тарифи, пішли геть. Ще до початку засідання виконкому почали збиратися активісти. Серед них і Кирило Хомяков. Разом з однодумцями вже 2 роки вивчає пасажиропотік та навіть зробив свої підрахунки. Хлопець наполягає на створенні у місті комунального підприємства, з яким водії маршруток укладали договори напряму. Средняя стоимость порядка 3 гривен 55 копеек. Это учитывая тот факт, что отсутствует фактор так называемой, как мы сейчас говорим, фирмы-прослойки. Натомість перевізники в один голос твердять – нинішній тариф замалий. Якщо його не підняти, транспорт просто стане. На момент останнього підняття тарифу ціни на топливо були в районі 16 гривень. Зараз в районі 30 гривень. Якщо будь-який людина візьме методику, вона є в свободному доступі в інтернеті, пересчитає по ньому, то вона складає від 9 до 11 гривень, в залежності від длини маршруту і в залежності від виду топлива, потребляючого транспортне средство. Міські чиновники інформацію про підняття тарифів спростовують. Для того, щоб розглянути питання підняття тарифів, необхідно спочатку офіційне звернення перевозчиків з розрахунками по цим тарифам. Звернень офіційних від перевозчиків не було, розрахунків вони не предоставляли. Якщо офіційне звернення від перевізників буде, у відділі цін Департаменту економічного розвитку перевірять їх розрахунки. Якщо об'єктивні, підготують проєкт рішення виконкому міськради та узгодять з відповідними службами. Ця паперова процедура триватиме щонайменше місяць. Наталя Приходько, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Ми пам'ятаємо, під таким гаслом у Миколаївському єврейському общинному центрі відбувся захід вшанування усіх жертв Голокосту. Він відбувався в рамках всеукраїнської акції «6 мільйонів сердець». Саме стільки невинних загинуло у вогні нацистського геноциду. Пам'ять про цих людей запалили 6 поминальних свічок та підготували літературно-музичну композицію. Мы обязаны говорить об этом каждый год, как минимум. И что самое важное, вы посмотрите в видеозарисовке в начале нашей акции, как люди вообще не знают, что такое Холокост. И ведь здесь речь идет не только о том, чтобы почтить память евреев. Речь идет о том, чтобы запомнить и зафиксировать, чем угрожает крайне реакционный национализм. І до подій на Сході. Позиції Збройних сил України вкотре піддались обстрілам з боку загарбників із забороненого озброєння. Серед українських військовослужбовців є поранені. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Донецькому напрямку противник застосував 120-мм міномети по наших опорних пунктах неподалік Новотроїцького. На Приазов'ї ворог вів вогонь з 82-мм мінометів біля Павлополя, а з гранатометів різних видів обстріляв оборонців Водяного. Загалом минулої доби російсько-окупаційні війська 3 рази порушили режим припинення вогню. Під час виконання бойових завдань отримали поранення 2 військовослужбовці сил антитерористичної операції. Їх оперативно доставлено до військово-медичних установ та надано необхідну лікарську допомогу. А правоохоронці з'ясовують обставини аварії, що сталося ввечері 25 січня на трасі Миколаїв-Одеса поблизу села Нечайне. Внаслідок аварії загинуло 2 людей, ще 2 постраждали. БМВ рухався з боку Одеси в напрямку Миколаєва у районі села Нечайне. З невідомих причин автівка виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з Сітроєном. У результаті ДТП на місці загинув водій 1979 року народження та пасажир автомобіля «Сітроєн». Водій БМВ 1972 року народження та 30-річна пасажирка «Сітроєн» отримали серйозні травми. Постраждалих з місця події доправили до лікарні швидкої медичної допомоги. Обставини аварії наразі з'ясовуються в ситуації, розбираються наші журналісти, тож більше інформації вже у наступних випусках ТНМ.
25 січня о 23:30 за екстреним номером 101 мешканці будинку на вулиці Електроніщо в Інгульському районі Миколаєва повідомили про пожежу в тамбурі на 6-му поверсі багатоповерхівки. За вказаною адресою прибули рятувальники 4-ї державно-пожежно-рятувальної частини та 4-та зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України в Миколаївській області. До гасіння залучили 10 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки ДСНС. Вогнем було охоплено електророзподільний щиток у тамбурі на площі 5 квадратних метрів. Внаслідок пожежі утворили щільне задимлення, пошкоджено вхідні двері квартир та закопчено стіни на сходових клітках. О 23:45 пожежу локалізовано та опівночі ліквідовано. Попередня причина загорання – коротке замикання електропроводки. І до інших подій. У Миколаївському обласному інституті післядипломної освіти відкрилась виставка художньої фотографії «Південний альбом 2018». Так творчо відзвітували перед городянами місцеві фотохудожники. Ірина Гузій не тільки організатор виставки, представила дві роботи. Одна з фестивалю повітряних змій в селі Трикрати, інша – фото чаплі, зробленої під час подорожі Іспанією. Сама експозиція, на думку фотографів, є своєрідним звітом за минулий творчий рік. Ця виставка необычна, хоча це вже не перша отчетна виставка Союзу фотохудожників. Миколаївська організація Союзу фотохудожників України. Вона необычна тим, що в цьому році у нас 20 учасників, то есть такой рекорд, наверное. Выставка разноплановая. Здесь и члены Союза фотохудожников Украины, есть наши старейшины. Понад 50 робіт виставлені в галереї Інституту післядипломної освіти. Один з авторів – Андрій Слива. На виставці фото міського пейзажу зроблено під час походу на яхті. Дуже люблю город знімати, тобто городський пейзаж. Ну, все остальное так, по чуть-чуть. В детстве подарили фотоаппарат, еще мне было 12 лет, когда на день рождения подарили фотоаппарат, и начал увлекаться этим делом. Андрій Слива займається фотографією 30 років. Свого часу перетворив хобі на професію. З юності захоплювався фото і його колега Олександр Посторонко. Має профільну освіту. Перевагу віддає чорнобілій фотографії. А от чіплівка чи цифрова камера, на думку митця, різниці немає. Люба фотографія, хоч і цифра, я ж володів і цифрою, звісно. Люба жива, як вона знята. Від цього тільки залежить, від, будемо так говорити, і розуму знімаючого, його вкусу. Ну і наскільки багато він знає в цій фотографії. На сьогодні працює в театрі, тож на виставку представив два портрети з театрального життя. На одному – диригент Академічного театру драми та музичної комедії Віктор Урес. А от сюжети для своїх фоторобіт Олександр Посторонко спеціально не обирає. В принципі, більш перевагу пейзажу віддаю, але всеядний, будемо так говорити. Якщо проходиш з фотоапаратом, ми частенько виходимо з колегами на пленер, як нині прийнято говорити, то попадаються люди, якась сюжетик такий, одразу знімаємо. Не розлучались фотографи з камерами під час відкриття виставки. Фотографували, ловили вдалий кадр. Виставка працюватиме до 24 лютого включно. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» знову програв. Цього разу у черговому турі Суперліги «Парі-матч» підопічні Володимира Поляха поступилися Южненському «Хіміку». Початок матчу був за миколаївцями. Вони повели з рахунком 7-0. Але потім розпочалися гойдалки, внаслідок чого перша чверть закінчилася з мінімальною перевагою южниців – 22-21. Приблизна половина другої чверті пройшла на рівних, після чого «Хімік» на правах господаря спробував взяти гру під контроль і повів плюс 7. Поначалу, да, ребята, ну, всі сили вкладали, тому їх просто не вистачило на концовку. Ігра длилась 20 минут, я думаю, що ми б виграли її. Ну, к сожалению, на 40 минут нас не вистачило.
Перед великою перервою обмінялися триочковими В'ячеслав Петров та Владислав Тонченко. У третій чверті рахунок поступово збільшувався не на користь Миколаєва. Навіть далекобійна артилерія не надто допомогла гостям, тим паче, що білосині програли більшість підбирань. Врешті-решт, у четвертій чверті южниці тільки збільшували свій відрив. Фінальна сирена зафіксувала їх перемогу з рахунком 92-75. Ми, ребята, старалися давалися, але, к сожалению, не хватило. Ну, роста, борьбу на щитах, ми програлися після половини, якби вона рівна була, то ми готові 10, скільки програли, це сказалося. Якби все закономерно, але за віддачу, за бажання, за борьбу, я ребят своїх похвалив. Многовато пропустили, но нападение пока работает, знаете, то есть рад этой победе и сказал ребятам о том, что эта победа важна с точки зрения турнирной таблицы. Ця поразка – третя поспіль для Миколаєва і десята загалом. Хімік впритул наблизився до білосиніх, до того ж має гру в запасі. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Вдалого вам дня, до побачення.